Готуєшся до співбесіди англійською і не знаєш, з чого почати? Ось корисні фрази для відповіді на питання Tell me about yourself. Дозвольте трохи розповісти про себе. Let me briefly tell you about myself. У мене 5 років досвіду в... I have 5 years of experience in. Зараз я працюю. I currently work as a. Я працював з... I have experience working with. Останнім часом я працюю над... Recently, I have been working on. Мене особливо цікавить. I'm particularly interested in. Я хочу розвиватись у... I want to grow in. Це короткий огляд мого досвіду. That's a short overview of my background. У повному відео ще 8 питань та більше 50 фраз. Посилання в описі.